Вистава у вітрині. Вперше у Львові актори одного з міських театрів виступають просто у вікні. Тож долучитися до прекрасного може будь-хто з перехожих. Так, у театрі намагаються привернути увагу відвідувачів, бо їх суттєво поменшало через карантин. Про театральне життя Львова більше знає Христина Гашенко. Ще помаду вибрати і все. Мар'яна Кривдик вже 10 років служить мистецтву, вжилася в сотні ролей, а от виступати в такому незвичному місці у вітрині доводиться вперше. Звичайно, що є хвилювання, але це таке приємне хвилювання і мені подобається. У невеликому вікні одного із приміщень театру – імпровізована сцена за декорації, біле тло. І вийти до публіки мають змогу не всі учасники вистави. Давайте. Кожна вистава триває до 15 хвилин. За цей час завдання акторів – показати твір, який зазвичай на сцені триває більше години. Ми не використовуємо так буквально уривки з вистав, та? Але ми використовуємо ту тему з вистав, костюми, і вони використовують ті рухи, наприклад, от було о 8-й вечора на Ковчезі, нас в виставі пінгвіни б'ються. Вони це робили, мерзнуть, б'ються, та? Це вони робили, але це все була імпровізація. А щоб перехожі точно не пройшли повз, вистави йдуть з музичним супроводом. На сцені фрагмент вистави сучасного французького драматурга Еріка Еммануеля Шміта «Оскар і рожева пані». І глядачів неабияк зацікавить такий експериментальний театр. І фотографують, і знімають на телефон, і навіть пританцьовують. Ну, ми б хотіли більше бачити такого. Особливо в такі сірі дні. Так? Тобі сподобалось, Кітусь? Сподобалось, так? Мікрофон найбільше, так? Саме от в час карантину театр повинен до себе притягувати глядача. Бо я вважаю, що все-таки театр він необхідний. В будь-якому випадку. Карантин, не карантин. Глядачі потребують мистецтва живого тут і зараз. Спостерігати за виставою можна і через дорогу, а якщо заважають примхи львівської погоди, то ситуацію може виправити горнятко гарячої кави. Задоволені виступом і самі актори. Ви бачили, як люди проходили біля нас, і ми їм махаємо, вони такі махають там. Це дуже круто, це класно заряджає, і ну, це кайф великий. Да. Ми розраховували на якийсь на успіх, скажімо, живих афіш, але той успіх, який отримали в результаті, він перевершив наші очікування. Тому що неймовірна кількість перепостів, запитувань, а як це, коли це буде, а коли це можна побачити. Утім, наразі побачити виставу навіть у живій вітрині у Львові не вдасться. Через посилення карантину у місті виступи призупинили. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів.